там останній тиждень стало складніше, не стало? Як для звичайно, стало складніше, бо ну воно все ближче і ближче. Ну, ведборка мені чуть-чуть залетіла. Шахеда. Ого. Да. Нічого страшного. Окна пластикові на місці, а дерев'яні посипались. А так все нормально. Живем. А що це за штучка така? А як ви знімаєте стрес? Ну, сьогодні і взагалі? Гуляємо. От животні є. Це найкращий антистрес. Нормально, як завжди. Оптимістично. Тут бахають, бухають все, ну, життя продовжується, тому, як кажеться, живемо, як живемо. Ну, трошки напружено, мабуть, бо проблеми з енергопостачанням, але в цілому тримаємось, бо віримо в Україну, віримо в Харків, все буде Україна. Як ви знімаєте стрес? Купую вінтажний посуд, мабуть, займаюся квітами, читаю книжки. Дивлюсь фільми, серіали, тому подібне. Важно жити, як ти живеш, робити те, що ти робиш, і старатися робити більше, і це як-то, звісно, допомагає. І донатить на ЗСУ. Ми відволікаємося дитиною, намагаємося більше часу приділяти дитині і цінувати те, що після вибуху він ще є. Да, в нас є розвиток, да, з дитиною, книжки, казки в нас є таке. Ну, більш-менш нормально. Ну, як? Ми це вже прийняли, якщо ми сюди повернулись, то ми це вже приймаємо, якось тримаємось. Не знаю. Все добре. Діти сплять, коли це все там вночі, а ми п'ємо вино. А як ти зараз розважаєшся, що тобі допомагає бути більш веселим і гуляти зі своїми друзями? А чим ти любиш займатися? І гратися. Наша школа, яка вчиться в метро, подарувала книжечку, і там є дитячі есе, дитячі віршики, дитячий гумор, там все є. І от якраз оце знімає стрес. Ви читаєте їх і вам стає легше? Так, і мені стає легше, бо без гумору, мабуть, не витягнутись. Дуже тривожно, моя тривожність дуже підвищується з цим, але, мабуть, через те, що в Харкові з перших днів повномасштабки, то, в принципі, якось вже трішечки резистентність до цього виробилась. Але все одно стрьомненько. І за себе, і за близьких, які теж тут знаходяться. Як ви знімаєте стрес? Їжею, кавою. У мене стрес – це спорт. Це басейн, зали, все. Це єдине мій антистрес завжди. І коли почалась війна, продовжується, це єдиний антистрес. Я не знаю, просто ти якось вивільнюєш всі погані емоції. Убираю. Гуляю, убираю, кушать готовлю. А чи відчули останній тиждень? Якось змінився, стало складніше чи ні вам? Ну, честно говоря, нет. Да, напрягает, конечно, потому что я никуда не уезжала третий год, и мы немножко отвыкли за полтора года, как-то уже привыкли к этому, и я, которая находилась здесь всегда, все время, прошла это все, и мне, честно говоря, как-то немножко пугает и страшновато, и напрягает, но дочь сказала, жить надо, мама, идем гулять. Напружено, ну, але я надеюсь, что это вырешится, ну, хочется верить в это. Як ви знімаєте стрес? Я танцюю, я слухаю музику, я розтягуюсь, з розминка, всякі такі вправи мені дуже допомагають фізичні. Емоційно ми вже до цього не те, що звикли, але можна так сказати, не так страшно, як комусь хотілося. Тому ми тут, і ми тут будемо далі жити. От намагаємося більше гуляти, щоб якось відволіктися, бо якщо сидіти постійно вдома, то ну, ти просто починаєш себе накручувати. Виходимо в парк гуляти, так і знімаємо стрес. Ну, я взагалі-то ходжу в церкву, і я давно вже, це мене спасає. Просто молитви
і віра в те, що ну, Господь мене якось буде охороняти. Працюємо. Харків стоїть. Достатньо нервово, тому що відключення світла. В мене вдома ну, останній тиждень взагалі це як зранку і до вечора. Тобто важкувато. Харків держиться, прекрасно держиться. Якщо б нам ще допомогли немножко оружия, було б ще великолепно, особливо F-16, щоб не давали підлітати. Донайте на ЗСУ, бо завдяки їм ми почуватимемося краще.